Наші звіти показують, що на сьогодні в середньому в окружній виборчій комісії є 37 кандидатів. 37 членів комісії. Причому офіційна кількість кандидатів залишається 39. Іншими словами, ті кандидати на пост президента України, які проводять нульову кампанію. Тобто в регіонах наші спостерігачі не побачили ні агітації, ні зустрічі з виборцями, ні інших елементів виборчої кампанії. Але вони активно продавали свої квоти і делегували членів, технічних членів до виборчих комісій різних рівнів. Однак у нас є підстави говорити про те, що велика кількість технічних членів комісій може бути у дільничних виборчих комісіях. При тому, більше того, ми маємо підстави говорити про те, що існує ризик того, що низка дільничних виборчих комісій можуть контролюватись технічними членами, які працюють в інтересах фаворитів виборчої кампанії. До прикладу, досить активно подав своїх членів до виборчих комісій кандидат Габар, при тому, що зараз понад 90% дільничних виборчих комісій працюють представники цього кандидата. При тому, що у своєму фінансовому звіті він вказав нульові кошти на виборах, нульові кошти, нульові витрати, але при цьому активно делегує своїх представників до комісії. Однак, ми бачимо проблеми також і іншого плану. Зокрема, зараз активно штаби кандидатів на пост президента України надсилають своїм членам дільничних виборчих комісій так звані пам'ятки щодо дій члена дільничної виборчої комісії. Це внутрішній документ, який надсилається, який готується, очевидно, матриця централізовано, але з врахуванням специфіки того чи іншого регіону, ми розуміємо, що кінцевий варіант пам'ятки готують обласні штаби. І у цих пам'ятках ми бачимо дивні словосполучення. До прикладу, вказується про те, що існує старший член виборчої комісії. Тобто, іншими словами, це член виборчої комісії, котрий контролює роботу технічних членів ДВК. В одній з пам'яток ми отримали три таких пам'ятки від наших спостерігачів. Ми немає від різних кандидатів, і ми не маємо підстав сумніватись в тому, що вони ідентичні. Просто багато членів комісії не користуються смартфонами, і тому вони мають роздруковані пам'ятки, які часто забувають, які спостерігачі чи наші активісти можуть сфотографувати або отримати іншим способом. І, до прикладу, в одній з пам'яток ми знаходимо словосполучення, які дослівно. В кожній дільничній виборчій комісії є два наших члени комісії. Це є пряме підтвердження того, що один із кандидатів використовує роботу технічних членів виборчих комісій. Однак нас насторожує іще одна пам'ятка, яку ми отримали, в якій вказується є кілька тез, які можуть свідчити про намір команд порушувати чинне законодавство. До прикладу, розділ «Контроль голосування, виїзна скриньки для голосування, робота з категорією «Нездатні самостійно пересуватися». Дослівно, в процесі підготовки і ведення суботнього засідання необхідно поставити на голосування вопрос повістку дня, виїзд на голосування по місту жительства, дослівно, наших трьох членів ДВК. На сьогодні в Україні до таких списків включено 900 тисяч виборців. І тому контроль за голосуванням по місцю проживання, тобто для осіб, які не здатні, яким складно пересуватись і дійти до виборчої дільниці, це є дуже важливий компонент виборчої кампанії. І цей компонент може принести, я думаю, сотні тисяч голосів, якщо подібна робота може бути проведена централізовано. Тому що люди старшого віку, яким складно пересуватись, вони часто можуть запитати у члена комісії поради, за кого нам проголосувати. Або сказати, ви молодші, вирішуйте самі. Наша практика показує, що в цьому випадку фальсифікація може бути досить значною. Наступний пункт. При підсчеті голосу председатель должен назначити нашого члена ДВК на підсчет.
в конце голосования, когда каждый бюллетень поднимается и идет в стопку. Йдеться знову ж таки про контрольоване голосування. Також вказано про те, що при підсчеті голосів, відповідальний за контроль стопки, йдеться про двох кандидатів однофамільців, мав би бюлетені із прізвищем свого однофамільця, який має менший рейтинг, намагатись переставити у стопку з бюлетенями для однофамільця, який має більший рейтинг. І також нас досить непокоїть іще один пункт цієї пам'ятки, де вказаний розділ «Член ДВК, який, согласно списку, ідентифікує избирателей». Тобто йдеться про контроль за результатами волевиявлення. Кілька тижнів тому ми вважали про те, що взаємоконтроль кандидатами і штабами кандидатів один одного дозволить нам мати достатньо безпроблемний день голосування. Сьогодні, власне, технологія пам'яток, вона вказує, вивчення трьох пам'яток, вона вказує про те, що дає нам підстави говорити про те, що можуть готувати схеми фальсифікації голосування, насамперед голосування, так зване голосування на дому, і насамперед серйозні маніпуляції із підрахунком голосів. Ми хочемо, щоб ця інформація була публічною, і щоб її могли використовувати спостерігачі і штаби різних кандидатів, для того, щоб принаймні в першому турі був взаємний контроль. Дякую, прошу Дениса Рибачка, аналітика комітету виборців.